Мета всеукраїнського проекту «Місто професій» – надати дитині можливість визначитися із майбутньою справою життя та зрозуміти, як іноді важко батькам заробляти гроші, кажуть організатори. Дніпропетровськ був 10-м містом України, де пройшов захід. Однак у кількості представлених професій наші городяни побили навіть столичний рекорд. У нас були лісоруби, вибухотехніки, будівельники, журналісти, автомеханіки, маркетологи, дизайнери та навіть політичні оглядачі. Рятувальники. Вони вирішили встановити рекорд, і мені дуже подобається. Вони сьогодні представили 18 професій. Це абсолютний рекорд. В Києві було 16 професій, але ми сказали, ми зробимо більше. У рятувальників можна побачити і водолазів, і щось більш серйозне, да? І вибухотехніки, і психологи, і так далі. Працює все за простою схемою. На вході дитина отримує паспорт, із яким іде влаштовуватися на роботу. Попрацювавши на кожному з майданчиків, вона отримує свою першу зарплатню – 50 так званих євриків. Їх можна витратити в імпровізованому магазині солодощів. Однак цукерки та морозиво поступилися тваринам. Діти були у захваті від коней, а серце кожного малюка полонив пес, який допомагає шукати їхніх однолітків. Дехто навіть вирішив стати кінологом. Понравилась професія кінолог. Міліціонери з лошадями. Зацікавила маленьких башкетників і патрульна машина. Правоохоронці кажуть, доводилось довго пояснювати, що їхнє авто – це не просто бібікалка. Коли вони садяться в машину, вони чомусь вважають, що крім як, скажімо так, мигалки, скорості, патрульна машина нічим більше не займається. Ну, їм розказують патрульну свою специфіку роботи, і багатьох дітей це зацікавлює. Та все ж кожен хотів посидіти за кермом та натиснути заповітну кнопку. Дехто, однак, зауважив, що не зміг знайти нічого зі сфери спорту. Хлопець на ім'я Микита каже, можливо, не всі вважають футбол професією, проте це саме те, що він хотів би тут побачити. Ну, не знаю, хоча б якийсь вид спорту. Ну, я не знаю, це може бути ярмарка професії, а спорт – це не така вища професія. Ну, ти хотів би бути спорт, так, звісно? Да. Тих, хто не зміг відвідати місто професій, організатори чекатимуть вже через декілька місяців. Адже планують повернутися із більш розширеною програмою, взяти участь у якій зможуть і дорослі. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.